7 мільярдів валової продукції – саме стільки втрачає держава від простою «Карпатнафтохіму». Працівники підприємства та представники президента ВАТ «Лукойл» в Україні б'ють на сполох. Якщо підприємство найближчим часом не запрацює зі збитком у 50 мільйонів гривень на місяць, утримувати його змоги більше не буде, а це означає, що кілька тисяч людей залишаться без робочих місць. Анатолій Дучак «Карпатнафтохіму» віддав 30 років свого життя. Каже, зараз найболючіша проблема – робота заводу. Не можна дати втопити таку потужну структуру. Ми хочемо бути повноцінною складовою економіки України. Ми хочемо випускати продукцію, продавати продукцію, розвиватися. Поки що ми, як би то не було, ми на утриманні. Штат працівників збережений. Дається зарплата. За останні 10 років, каже головний інженер «Карпатнафтохіму» Іван Підсадюк, підприємство суттєво модернізували. 600 мільйонів доларів інвестицій перетворили «Карпатнафтохім» на унікальне для України та країн СНД виробництво. Це єдине підприємство, яке випускає на Україні такі продукти, як етилен, поліетилен, полівінілхлорид. Значить, на Україні аналогічні виробництва відсутні. Крім того, треба відмітити, що наш технологічний рівень, так, наші технології гарантують дуже високу якість і екологічність цих продуктів. Спроба відновити підприємство вже була позаминулого року. З тодішнім урядом, каже представник президента ВАТ «Лукойл» в Україні Сергій Чмихалов, був підписаний меморандум про співпрацю, однак влада свої зобов'язання не виконала. Не прийняті закони, які б захистили даний ринок від іноземного впливу, не надали пільги на доставку сировини, яку отримують із Західного Сибіру. Тому зараз, каже Чмихалов, сподіваються на підтримку нині діючого уряду, адже відновлення виробництва принесе небайку користь, як безпосередньо для Калуша, так і для країни загалом. Якщо завод заработає, робочі місця отримають около 5 тисяч калушан. Збільшить фонд заробітної плати на 78 мільйонів гривень. Тобто будемо виплачувати 150 мільйонів гривень. Відповідно, податків будемо платити більше на 52 мільйони гривень. Тільки в бюджет Калуша пійде. А в бюджет государства податкові надходження, це НДС і всі прочі речі, увеличаться на 1,4 мільярда гривень в год. Працівники заводу вже написали листа до президента Петра Порошенка з проханням втрутитись і допомогти колективу, який нині в очікуванні відновлення вже стабільної довготривалої роботи виробництв.